У зв'язку з підвищенням температури повітря, за повідомленням Укргідрометцентру, то спостерігається зараз третій рівень лавинної небезпеки, тобто дуже високий. Якщо все ж таки так вийшло, що ви бачите, що сходить лавина, обов'язково відійдіть у бік, якщо маєте можливість за щось вчепитися, то обов'язково потрібно знайти якесь дерево міцне чи камінь і за нього просто міцно вхопитися і старатися, щоб якось за нього утриматись, тому що вижити під лавиною дуже важко насправді. І постарайтесь, якщо маєте якесь обладнання, викинути його просто наверх, щоб воно було поверх лавини, щоб потім можна було легше орієнтуватися. Це може бути не тільки обладнання, це може бути проста рукавичка чи куртка, по якій можна буде потім уже здійснювати пошуки. Якщо бачите, що лавина сходить, то обов'язково відкиньте всі важкі речі, які у вас є. Це рюкзак. Це будь-яке інше обладнання, яке маєте. Залишити потрібно тільки лопатку, яка буде необхідна для того, щоб відкопати простір навколо рота, лавинні датчики, лавинні приймачі і також шолом, який ви повинні обов'язково одягати, коли вирушаєте вгори. Тому що удар снігу, він настільки великої сили, що найімовірніше загинути від того, що дуже сильно вдарив сніг, ніж від того, що ви опинитесь під самою лавиною.